Цікаві рептилії. Рептилії названі від латинського слова «репере», що означає «повзати», «плазувати». Звідси їхня друга назва – «плазуни». Більшість рептилій справді пересувають поповзом. Рептилії – це змії, ящірки, черепахи та крокодили. У змій немає ніг, але вони можуть повзати по землі та плавати у воді. За зміями закріпилася дурна слава отруйних та небезпечних тварин. Але у більшості змій отрути немає. А отруйні змії використовують її для полювання та захисту. Самі змії нападають рідко. Вони не чують, але добре відчувають запахи. Розшукуючи здобич, змія висовує роздвоєний язик, неначе пробує повітря. Потім втягує язик і притискає до верхнього піднебіння. Так змія визначає, що як пахне. На нічному полюванні змія може знайти мишу, відчувши її тепло. Для цього у неї є спеціальний орган на голові. Сітчастий пітон – найдовша змія Азії. Світову першість поділяє з південноамериканською анакондою. Важко сказати, яка з цих змій довша. Звичайна гадюка – найпоширеніша змія Євразії. Трапляється у лісах, на полянах, болотах, біля рік та озер. Ящірки. Шкіра ящерок, як і змій, укрита лусочками. Це захист від висихання та перегріву. Тому і змії, і ящірки можуть жити у пустелях. Чіпкі пальці з кігтиками допомагають ящіркам прекрасно бігати, спритно підніматися по стрімких скелях. У ящірок багато ворогів. Щоб зберегти життя, багато ящірок відкидають хвіст. Відділившись, хвіст звивається, відволікаючи увагу хижака. Ящірка за цей час устигає сховатися у сховище. Через деякий час у неї відростає новий хвіст. Комодський варан – найбільша ящірка. Середня вага – трохи менше, ніж 100 кг. Довжина – 2,5 метри. За такі розміри та жахливу зовнішність його називають драконом або динозавром з острова Комодо. Хамелеони – ці ящірки – майстри грати у хованки. Серед свіжого листя вони зелені, серед засохлого листя – буруваті. Змінюючи колір, вони стають невидимими для ворогів і мають можливість ближче підбиратися до жертви. Молох. Тіло цієї ящірки вкрите шипами, а шкіра у неї – своєрідний водопровід. Пригорнувшись до вологих каменів або піску червом, молох збирає вологу. Вода по складкам шкіри прямує до рота. Так ящірка пристосувалася пити у пустелі. Черепахи. Черепахи відомі своїм панциром, у який вони можуть сховатися цілком, втягнувши голову, лапи та піджавши хвіст. Це їхній основний захист від ворогів. Жити черепахи можуть і на суші, і в ріках, і в морях. У сухопутних черепах на лапах кігтики, щоб краще чіплятися за землю. У мешканців річок між пальцями плавальні перетинки, а в морських черепах замість лап – ласти, щоб пропливати більші відстані. Шкіряста черепаха – найбільша серед черепах. Вона найшвидше плаває серед усіх рептилій. Панцир її заміняє товста шкіра з красивими, різними за кольором та формою пластинками-щитками. Мата-мата має дуже дивну зовнішність. По бокам голови шкірясті лусочки, а шию облямовують шкірясті вирости. Це чудовий засіб маскування під час полювання. Крокодили. У пащі крокодила можна нарахувати 60 зубів. У тебе зуби змінюються один раз за життя. Молочні випадають, а замість них виростають постійні. А у крокодила кожен зуб змінюється приблизно раз за 2 роки. Міцні щелепи стискаються з величезною силою. Це найбільш кусючі тварини. Самиці крокодилів дбайливо і ніжно переносять у свої пащі маленьких крокодильчиків у воду. А до цього дбайливі матусі охороняють яйця, які закопують у пісок на березі. Гребенястий крокодил – це найбільший серед усіх крокодилів. Звичайно, вони виростають до 5 метрів.